Студенти Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара отримали іменні президентські стипендії. Нагороди вручив Леонід Кучма. Традиційно у вересні екс-голова держави відвідує свою альма-матер, бере участь у розширеному засіданні вченої ради і нагороджує кращих старшокурсників фізико-технічного факультету. Цього року пощастило 7 студентам. Я розумію, що дуже важливо там юристи, там всі ці гуманітарні науки, ну технічні науки, їх треба сьогодні двома руками підтримувати. Так що сподіваємося, що нова влада у нас з вами надіє. Я на неї, що прийшли хлопці молоді, значить, професійні, що вони здвинуть з місця цю проблему. Учитывая уровень жизни большинства студентов, это весомый вклад в их материальное состояние.